М'яч. У першому таймі Юрій Сорочич відзначився зараз одразу ж, подивіться, відзначається Олег Бабій. 1-1 робить рахунок у цьому матчі. Оголошувати склади команд, тут набагато цікаво, чи хтось сьогодні все-таки здобуде перемогу. Пробиває Давидку, хороший постріл від нього, на перший погляд була Авенга Юнайтед. Так, Авенга Юнайтед, зараз простріл, який забитий м'яч. Знову ж таки Сорочич відзначається. Дубль від нього сьогодні забував. Чемпіоном поступається Нептун. І зараз який м'яч забиває Павло Чорний. Бравісімо. Тут все було. Але, ну, принаймні спробувати можна. Бабій з м'ячем. Бабій. Удар по воротах. М'яч залітає, 2-3. Забиває Олег Бабій, також дубль, як і Сорочич. Вириває з кістьми буквально всю перемогу команда Венга Юнайтед. Цікаве протистояння, захоплива зустріч, але сьогодні все-таки звитяга на боці команди у зеленому. На боці команди Венга Юнайтед.